Закон про скасування обов'язкової державної реєстрації іноземних інвестицій, оскільки це є такий раритет українського законодавства, який встановлює додаткові обтяжуючі процедури для західних інвесторів, які хочуть прийти в Україну, інвестувати в українську економіку, і держава є ще в додачу до загалом важкої ситуації в державі, вони ще повинні здійснювати низку бюрократичних процедур. Абсолютно не потрібна процедура, яка тільки дає можливість зловживання корупції. Тому фракція «Народний фронт» буде підтримувати скасування цієї процедури і, відповідно, закон проголосований в першому читанні, по скороченій процедурі підготовлений до другого читання, сьогодні ми його проголосуємо. Я сподіваюся на підтримку інших фракцій також. Цей закон дасть можливість спростити залучення інвестицій і буде додатковим стимулом для залучення іноземних інвестицій в Україну і також сигналом для іноземних інвесторів, що держава йде на зустріч інвесторам і спрощує процедури. Також цей закон буде мати позитивний наслідок для рейтингу України в Doing Business, і він є також одним із ключових маркерів щодо позиції України в цьому рейтингу.